Мої вітання, друзі. Я дякую, що ви з нами на каналі Новий Християнський. Дивитесь програму «Промисел». Мене звати Марина Рева. Ну і сьогодні у нас дуже цікавий гість в нашій програмі. Саїд Ізмагілов, водій-стрілець в складі парамедиків Асаб Хотабич. Але мушу сказати, що ви колишній муфтій духовного управління мусульман України УМА. І вас, в принципі, в народі знають саме як муфтія. Як так трапилось, що тепер маєте зовсім інший титр? Ну, життя всіх українців поділилася на до 24 лютого і після 24 лютого. І незважаючи на те, що війна триває вже більше, ніж 8 років, насправді, але війна була локальна на Донбасі, окупація Крима, війна на Донбасі, а більшість регіонів України жили так, ну, чесно кажучи, ніби ніякої війни немає. Це правда. І коли вже російські ракети прилетіли на голови наших українців в інших регіонах, в тому числі і в Києві, тоді вся наша країна зрозуміла, що війна, вона не десь там далеко, на сході, а війна от прямо зараз і прямо з нами. І, чесно кажучи, я знав, що війна розпочнеться. Справа в тому, що було дуже-дуже велика кількість інформації про те, що після закінчення зимових Олімпійських ігор в Китаї може розпочатися широкомасштабний наступ. В нас були і свої інсайдерські джерела, і у батальйони територіальної оборони, де я тренувався з грудня, наші дуже досвідчені командири казали, щоб після 20 лютого ми всі були напоготові. І тому, коли 24-го я прокинувся від вибухів, то все вже було зрозуміло. Якщо вибухає отут Києві, в Київській області, то значить почалося. Війна прийшла вже і до нас, не лише на Донбасі, але вже і до нас. І як і у мене, так і у всіх українців, життя поділилося до 24 лютого і після 24 лютого. І втікати, куди-то переховуватися, я жодного наміру не мав. І я тренувався у батальйоні тероборони ще з грудня, я був абсолютно готовий. І ви пам'ятаєте, мабуть, ті дні, найстрашніші перші дні війни, коли було незрозуміло, чи встоїть наша держава, чи столиця зуміє відбити наступ, що буде з нашою країною. І в ці найважчі дні, можливо, навіть перші пару тижнів, пару-тройку тижнів, да, потрібно було робити вибір. І я свій вибір зробив на користь того, що я буду захищати нашу країну, нашу батьківщину. Ви в цій посаді 13 років свого життя віддали. Чи всі у вашому оточенні розділили з вами таке рішення? Ну, чесно кажучи, не всі розділили таке рішення, але все ж таки я сам за себе відповідаю, я приймаю це рішення. Справа в тому, що цього року планувався з'їзд духовного управління, і я вже повідомив усіх наших імамів, керівників, що я не буду висуватися на посаду муфтія на наступний термін. І я буду складати повноваження. І в мене був такий намір, відповідно, всі були в курсі. Але цей з'їзд не стався через початок війни. Але я послідовний. Да, я вирішив, що я припиняю свою релігійну діяльність і займусь чимось іншим, що буде корисне для моєї країни і відповідне для самого мене, от як подальший розвиток своєї духовності і розвиток як людини. І так воно і сталося. Трохи не так, як я планував, трохи набагато трагічніше, але да, Господь дає нам те, на що ми, по-перше, заслуговуємо, а по-друге, як сказано у нас в ісламі, Господь не дає таких випробувань, які людина не здатна пережити, перенести, вийти переможцем цих випробувань. Відповідно, ми всі зараз да, знаходимося в такому стані і проходячи ці випробування, я думаю, що ми їх з гідністю подолаємо. Чи не занадто багато випробувань на Україну посилає Господь зараз? Дуже часто можна почути таке запитання. Ну, ви знаєте, нам кажеться, що увесь світ обертається навколо України. Насправді ні. І насправді, якщо б наші і громадяни, і політики були більш послідово україноцентричними, до цього б не дійшло. Але завжди у нас в країні була велика п'ята колона, завжди був потужний російський вплив, наші політики здавали і національні інтереси, там і ті харківські угоди, і інші, і безліч російських агентів на усіх щаблях державної влади абсолютно. І байдужість великої кількості наших співгромадян це призвело до того, що Путін вирішив, що він візьме Україну за 3 дні. А російська церква
Ви якось сказали про владу, про політиків. Чи покладаєте ви долю відповідальності, зокрема, на московський патріархат і за агентуру, яка засідала і в їхніх структурах також? Ну, справа в тому, що я не прокурор, нехай це вирішує і суспільство, і наша держава. Але російська православна церква, що представлена в Україні як українська православна церква, вона послідовно впроваджувала ті ідеологічні штампи, які потрібні були Росії. Всі ці на кшталт, що ми є один народ, що лише братський російська народ. Церква канонічна, да, те, що от, маємо дослуховуватися, бути у єдності у певній з Росією. Оце також да, вплив, в тому числі релігійний, церковний, він призвів до того, що у нас було дуже багато людей або байдужих до нашої державності, до наших національних інтересів, або були відвертими колаборантами. Яких і є ще дуже багато, і скількох ми ще не знаємо, та і скільки нам з цим працювати. Повернемося ще до цього питання, але я би хотіла ще зачепити тему того, що ви самі родом з Донеччини. Да. Фактично, ви в 2014 році залишили свою домівку через москалів, знову ж таки. Да. І цього разу відбулось так само, бо ви переїхали в Бучу. Що для вас зараз окупація Донеччини, в принципі, означає? Що ви відчуваєте? Ну, знаєте, я от... навчався у різних людей. Один з моїх головних вчителів – це Ігор Анатолійович Козловський, відомий політв'язень, от, який був заарештований і 2 роки, мабуть, навіть більше, був ув'язнений у так званому ДНР. Він завжди казав, потрібно співпадати з процесом. Тобто, живіть там, де ви зараз знаходитесь. Не потрібно тримати в своїй душі фантомних болей по тих містах, по тих регіонах, де ви вже не можете туди повернутися. Будьте, живите тут і зараз. От, будьте корисними тут. Тому, знаєте, коли я поїхав з Донеччини, я розумів, що я до нашої перемоги і звільнення не зможу туди повернутися. Відповідно, мені потрібно бути, засвоюватися, звикати до того, що я буду жити на Київщині. Ну, я так, от, так сталося, що я переїхав на Київщину. І зараз, коли я приїжджаю на Донбас, ну, от останні 2 ротації були на Донбасі, знайомий клімат, знайомі пейзажі, знайомі мечеті навіть. А люди? Люди такі самі. Люди, на жаль, там мало змінюються. Та люди взагалі мало змінюються, знаєте. Потрібні дуже пережити потужні потрясіння, серйозні стреси, можливо, щоб переглянути свою позицію, своє життя, да, коли людина 20, 30, 40, 50 років живе з певними уявленнями у своїй голові, а потім розуміє, що вона була неправа, далеко не всі люди можуть себе переосмислити, змінити своє життя, своє ставлення, змінити хід думок. Багатьом людям легше пристосовуватися, якось себе виправдовувати, ніж змінювати себе зсередини. Робота над собою – це завжди дуже важкий процес. Пророк Мухаммед, мир йому, засновник ісламу, одного разу повернувся з військового походу разом зі своїми віруючими. І коли вони вже прибули до Медіни, до базового міста, він, розпускаючи усіх по домівках, сказав: «Ми повернулись з маленького джихаду, зараз ідіть по домівках і займайтеся великим джихадом». І воїни здивувалися, спитали: «Ми повернулись з війни, і це був маленький джихад, а що ж тоді великий джихад?» Пророк Мухаммед тоді сказав: «Це робота над собою». Великий джихад – це робота над собою. Тобто удосконалення себе, робота зі своїми помилками, робити себе краще, розумніше, інтелектуальніше, більш віруючим, більш моральним – це дуже важко. І пророк Мухаммед казав, що це великий джихад. Джихад – це не війна, джихад – це боротьба. Велика боротьба зі собою, зі своєю гріховністю, зі своїми недоліками. І тому, знаєте, людям багатьом легше пристосуватись. І тому люди, як люди, вони мало змінилися. Дійсно, є такі, що зрозуміли, вже дещо, багато чого зрозуміли, але основна маса дуже інертна. А зрозуміли що? Що цю вітрину красиву руського міра не вдалося побудувати на Донеччині? Що, ну, власне, то все пропаганда, що могла зробити, на тому і закінчилася, і ніякої золотого раю там не відбулося? Власне, після того, як зійшли московити. Стосовно вашого питання, вони це зрозуміли ще тоді, перші роки окупації Донецька,
коли з Донецька люди виїжджали, наприклад, там до Маріуполя або до Костянтинівки, щоб просто зняти гроші з банкомата. Або отримати гроші у відділенні банку. Блага, якісь елементи. Або навіть відправити посилку. Або отримати посилку там новою поштою або Укрпоштою. От це вже зрозуміли тоді. Бо коли їм розповідали, що як гарно живе окупована територія, а люди зубожілі приїжджають і шукають, де їм зняти гроші, щось придбати, щось поїсти, ну, кожна розумна людина розуміє, що якщо там так гарно, то чому ці приїжджають, їм так погано. Тобто всі ці міфи про гарне життя люди розуміли давно. Але зараз вони нарешті побачили, що Росія їх просто вбиває. Вони побачили, хто стріляє, звідки стріляє, як цинічно руйнують міста. І це ж не лише просто артилерійські обстріли, це ракетні обстріли. Коли вирва від ракети, це ну, як ця кімната. От, коли вбивають людей і гатять просто по житлових будинках. Це люди бачать і нарешті вони зрозуміли, що це стріляє саме та Росія, саме той руський мір, якого вони колись ідеалізували, очікували і так далі. Ну, тут цікаво, знаєте, як ви би пояснили всі ті звірства, які можуть зараз отак відбуватися на мирній території у 21 столітті, і загалом, що каже мусульманський світ про агресію Росії в Україні? Чи є ну, така повна підтримка сьогодні України в цій війні? Давайте з першого питання розпочнемо, як це може відбуватися у 21 столітті. Чесно кажучи, ми самі не розуміли, що таке можливо. Ми не думали, що ворог просто буде вбивати людей, просто цивільне, мирне населення. Це якось було, ну я думаю, що і мало хто у світі про це знав. Коли там відбувалися війни, наприклад, та ж сирійська війна, або та ж афганська війна, інші такі великі військові сутички, і там вбивалося цивільне населення, що нашому європоцентричному пересічному громадянину? Да, ну, це картинка, що десь відбувається, десь далеко. Там розбомбили в Сирії Алеппо. Оце така велика наша помилка, знаєте, що ми думаємо, що це ніколи не відбудеться у нас. Да. Люди думають, що це десь далеко, там в страшній Азії або Африці, де ціле багатомільйонне місто, той же Алеппо, да, підтриманий Росією, режим Башара Асада просто знищує російська авіація, просто ковровим бомбардуванням, нищить там і цивільних, і дітей, і всіх. А наші люди, можливо, це і десь чули по новинах, але як вони до цього ставились? Байдуже. Це дуже далеко, і це нас не стосується. А от коли та сама авіація, і ті самі пілоти, що також абсолютно цинічно бомбили сирійців, прилітають і бомблять Київ або інші міста, тоді розуміння приходить. Як це можливо, мені самому важко усвідомити, бо коли дивишся на полонених, вони всі такі кажуть, що ми не знали, ми не хотіли. Ну, у всіх одна і та ж сама байка. Вони на учені. Да, про те, що вони не знали, куди вони стріляють, вони не знають, куди вони попали, не знають, що вони в Україні. Мені просто довелося спілкуватися з полоненими, з полоненим мусульманином довелося спілкуватися, до речі. Навіть так. Да. От, і я коли його питав, слухай, ну навіщо ти з Дагестана приїхав сюди нас вбивати? Ну, це стандартна, скажімо так, стандартний міф, що ми були на навчаннях в Білорусі, потім ми кудись висунулися, і от ми тут. От. Ну, а звісно, що це брехня, бо вони ж розуміють, що які мобільні оператори, які надписи на дорогах, там, да, якою мовою розмовляють люди, коли вони заходять там, бачать якісь там крамниці, ще щось. Ну, це ж не білоруська мова, да? Ну, я хоча б маю надію, що вони читати вміють, хоча б принаймні. І вони ж, якщо ну, зовсім хоч трохи навчалися в школі, вони ж можуть побачити, що це вже не російська мова. От, і навколо все не російське. Тому, ну, звісно, вірити всі ці байки полонених не варто, але вони всі виправдовуються тим, що оце був наказ, а я виконував просто наказ. Тобто, коли вони нас вбивають, в них є своє якесь усвідомлення у голові, і вони не на себе покладають відповідальність за вбивство, а оце командир, там це президент їм наказав. Іноді вони думають, що вони виконують якусь місію по порятунку когось і так слухайте, далі. Це ж неправда, абсолютно. Тому що це вибір часто-густо, а не наказ. Ну, тобто вбивати, гвалтувати, знущатися, катувати. Часто це вибір людський, а не наказ. Ну, погодьтесь. Ну, це абсолютно аморальні, да? Абсолютно аморальні люди. І от, наприклад, коли була окупація в Київській області,
Ну, от, наприклад, в тій же Бучі, Ірпіні, скільки було людей зґвалтовано, розстріляно і так далі, і так далі. І що цікаво, вони абсолютно цього і не соромилися, і навіть не приховували те, що вони це роблять абсолютно свідомо. От. Тобто це такий низький моральний і людський рівень, що навіть постає питання, наскільки таких безлюдяних створінь, давайте казати створінь, можна вважати людьми. Бо що робить людину людиною? Не те, що ми ходимо там на двох ногах, да? Не те, що ми розмовляємо і вдягаємось, а те, що в нас є певні моральні цінності. Те, що людина, вона творча створіння, творче створіння, яка має моральність, яка може вірити, яка сама усвідомлює і обирає, що їй робити. Якщо людина втрачає оці інтелектуальні і моральні ознаки людяності, постає питання, а це взагалі людина чи ні? Да? Просто, ну, тоді це якийсь біологічний організм, який зовнішньо схожий на людину, але не відповідає уявленням про людину, сучасну людину, да? В якій мають бути виховання, моральні цінності, інтелектуальні певні, я не знаю, здібності і так далі, і так далі. А щодо вашого другого питання стосовно підтримки України, то нам іноді здається, що нас підтримує увесь світ, насправді ні. Особливо велика проблема з мусульманськими країнами. Російська пропаганда дуже потужно працювала на мусульманські країни, я кажу не лише про арабський світ. Це мусульманські країни можуть бути і Пакистан, Іран, Індонезія, Малайзія. Тобто це вже не арабські країни, але країни ісламського світу. Вони знаходяться дуже потужно в орбіті російського впливу. Це означає, що там працювали російські гроші? Послідовно, системно? Не лише гроші, засоби масової інформації. Росія створила арабомовний телеканал Russia Today. От, і він вже багато років транслював абсолютно російську пропаганду, російські наративи не лише на арабський світ, але, наприклад, і на неарабські мусульманські країни. Росія вміла грала в мусульманських країнах на нелюбові до країн Заходу. Справа в тому, що у багатьох мусульман з арабських країн досі існує у голові уявлення, що світ є двополярним. Що є США і країни НАТО, і ще є Росія. Ну, іноді навіть виявляється, що вони не знають, що країн Варшавського договору вже не існує. І для себе вони думають, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки зі своїми союзниками, вони там робили військові дії в Іраці, там в Афганістані, ще в інших місцях мусульманського світу, то потрібно бути на іншому боці і підтримувати Росію. І коли, і навіть зараз велика кількість людей вважають, що війна в Україні – це не війна між Росією і Україною, а це війна між Росією і Сполученими Штатами Америки. І вони кажуть, ну вам просто не пощастило через те, що ваша країна стала оцим полем бою. Супер. Ми кажемо, тут немає американських військ. Я вже... Американський солдат не стоїть в наших окопах. Абсолютно. Я вже півроку знаходжусь на війні, і я не бачив американців. От чесно кажучи, жодного не бачив. Я бачив грузинів, я бачив татар, я бачив... Ну, різні національності, да, але всі вони є громадянами України. А от американців я не бачив жодного. Хоча, це... може, і хотілося б побачити. Ну, було б цікаво, да, було б цікаво подивитися. В таких умовах, і та. От це кліше, яке вбивається в голову мусульманського світу, про те, що війна в Україні – це не війна Росії і України, а війна Росії, Сполучених Штатів або Росії і країн НАТО. І коли починаєш їм поясняти, що ні, це ми, українці, захищаємо свою країну, от, ми захищаємо від агресорів, які прийшли нас вбивати, нам кажуть, ну це відповідно, ви тоді союзники там, блоку НАТО і союзники Сполучених Штатів Америки. Я кажу, а що нам залишається робити, якщо на нас напали і нас обіцяли знищити за 3 дні? Що нам робити? Ми маленька країна, у нас немає таких можливостей, стільки грошей, стільки зброї, таких потужностей, як у Росії. І щоб нам вижити і вистояти, а розмова йде не просто про захист та про виживання. Бо абсолютно. Я абсолютно впевнений, що якщо Росія окупує Україну, нас знищать.
От, ну, принаймні, більшість свідомого, освіченого, патріотичного населення України буде знищено. Абсолютно. Вони нас знищать. Вони знищують абсолютно наші поля, наші домівки, наші підприємства. І їх не зупиняє. Ніякі злочини їх не лякають. Тобто, у них немає якихось моральних обмежень по застосуванню своєї зброї. Тобто, ви хочете сказати, що це наша ілюзія, і в тому ми помиляємось, коли хочемо, щоб весь світ нас підтримав, і що весь світ розуміє причинно-наслідковий зв'язок оцієї дикої, звірської війни в Україні. Тобто, я вам хочу більше сказати, більше світу не розуміє. Просто ми маємо в наших засобах масової інформації в Україні картинку, що нас підтримують усі. Але насправді навіть деякі європейські країни нас не підтримують. Ми можемо згадати, що пересічні мешканці, наприклад, в Італії, вони за Путіна і за Росію. Пересічні мешканці в той же Угорщини, сусідній країні. Це взагалі так. Да. Росія, за Росію, Сербія, інші країни Європи і навіть Європейського Союзу, і навіть ті, що входять до блоку НАТО. Вони іноді пишаються Росією, кажуть, що от... Ну, там є економічний інтерес, да. Тут треба... Ну, ви розумієте, економічний інтерес, але він же ж не має переходити межі людяності. А виходить, якщо люди, незважаючи на те, що вбиваються цивільне населення і гинуть діти, а їх економічний інтерес все одно важливіший для них, де тут людяність? Відповідно, чим вони краще за росіян тоді? Але я так розумію, що ви тримали певну комунікацію і з певним зверненням ви звертались до мусульман всього світу, до духовних наставників. Чи ви почули якийсь фідбек? Чи відчули ви особисту підтримку від мусульман з інших країн? І от цікаво, зокрема, по Росії. Справа в тому, що серед усіх муфтів, ну це як колишній муфтій кажу, лише я в перші дні звертався не лише до мусульман усього світу, у мене був окреме відеозвернення до мусульман усього світу, але я також звертався і до мусульман Росії. Тому що мусульмани Росії – це окрема така спільнота, до якої потрібно, по-перше, звертатися російською мовою, бо вони не дуже будуть напружуватися і там слухати англійську або українську або якусь іншу. Да? А з іншого боку, для них потрібні спеціальні наративи. Щоб вони не йшли сюди вбивати, не йшли на боці загарбника і вбивці. А коли я звертався до мусульман усього світу, я мав зворотній зв'язок, до мене почали звертатися, щоб я написав окреме звернення для мусульман конкретної країни або конкретного регіону. І тому мені довелося писати окреме звернення, наприклад, для мусульман Африки, для мусульман Індонезії, для мусульман Малайзії, для мусульман Брунею. Я писав окреме звернення от саме для цієї цільової аудиторії. І навіть були в мене прямі ефіри, де я відповідав на питання журналістів. Наприклад, наш посол України в Індонезії, а Індонезія – це найбільша мусульманська країна по кількості мусульман. В Індонезії 250 мільйонів мусульман. Більше немає в жодної інших країн. І пан Василь Гамянін, це посол України в Індонезії, організував брифінг. Індонезійські журналісти більше 2 годин онлайном задавали мені і іншим запрошеним на цю прес-конференцію людям питання. І мене здивувало те, що більшість з них питали, а чому ви не хочете бути Росією? Чому ви не хочете підкоритися Путіну? Навіщо ви спираєтесь? І знаєте, от це нерозуміння того, що ми окрема країна, окрема нація, в нас зовсім інша культура. Врешті-решт ми маємо право на самовизначення. Ну, тоді я як відповідав? Я казав, а навіщо Індонезія вела колоніальну війну з Нідерландами? Навіщо ви звільнялися від Нідерландів? Нідерланди – нормальна європейська країна, високий рівень життя. Давайте Індонезія стане колонією Нідерландів. Чому ні? Тоді вони починали розуміти, що щось не то питають у нас. Коли людям на їх прикладі показують, то відкриваються очі. Зараз дуже багато інформації про те, що російські війська закінчуються, і вони починають вербувати найманців і на Близькому Сході, зокрема. Ну і що би ви сказали, чи може ви робили певне звернення до мусульман саме тих країн, і як їх багато, направду, серед цих завербованих людей, які воюють проти України сьогодні? Звернення я робив ще на початку березня. І до мусульманських... Чи є сенс взагалі продовжувати це робити? Сенс є.
Справа в тому, що є відверто провладні релігійні діячі в кожній країні, що поставлені владою і контролюються владою. І тому, наприклад, там муфтій Сирії, він абсолютно підтримував дії Росії проти України, якось їх виправдовував, бо Росія повністю залежить від, або, вибачте, Сирія повністю залежить від російських найманців, від російської зброї, від російської підтримки. І тому вони будуть виправдовувати, в тому числі з релігійної точки зору, там всі муфтії Росії, як вони декілька разів вже по команді виправдовували і закликали мусульман Росії йти на війну проти України. Але є незалежні релігійні діячі, і всі вони висловилися на підтримку України, і були навіть фатви, ці богословські постанови таких авторитетних релігійних діячів, які сказали, що не можна мусульманину воювати на боці Росії. На боці України можна, бо Україна – це країна, що захищає своє право на свободу, на суверенітет, на все інше. На боці Росії не можна, тому що вона виступає в якості загарбника, а мусульманин не може приймати участь у війні на боці несправедливості. Ну і був дуже цікавий фідбек, да, була після мого звернення реакція муфтія Чечні, того, що підконтрольний президенту Кадирову, раніше він називався президент Чечні, зараз якось по-іншому формулювання, мені це не цікаво. І він записав своє звернення, де заявив, що я самозванець, він мене не знає і не визнає, він визнає проросійського муфтія в Україні, але мене почули. Да, якщо сам кадирівський муфтій в Чечні, він цілих більше 8 хвилин витратив на це відеозвернення, то відповідно він зачепило. Да, почув, побачив, подивився і вирішив, що потрібно якось мені відповісти. Ну, мені байдуже, ми захищаємо нашу батьківщину, ми захищаємо наші родини, наших дітей, наше право бути українцями, тому нехай кажуть, що забажають. А що загалом можете сказати про кадирівців? Це такий батальйон, який, ну, найбільший по чисельності серед мусульман. Та? У нас є свої там батальйони, шейка Мансура, до прикладу, які є показові, якими ми дуже пишаємося і вдячні їм за те, що вони сьогодні боронять нашу державу. Але що б ви сказали про кадирівців? Ви знаєте, у нас їх називають тік-ток-воїнами. Справа в тому, що кадирівці, вони не стільки воюють, скільки створюють потрібний контент. І цей контент розрахований з одного боку в меншій мірі на мусульман Росії для подальшої мобілізації, особливо тих людей, для яких слово релігійних діячів, воно авторитетне. Але більше, в більшій мірі цей контент розрахований саме на арабо-мусульманський світ. Тому всі ці кадирівці, вони показово такі мусульмани, вони показово моляться, промовляють там святі для кожного мусульмана там фрази, типу там Аллаху Акбар, там Бісміля і так далі, і так далі. Там сам Кадиров молився на заправці, да, тобто вони усіляко підкреслюють свою приналежність до ісламу, те, що вони такі віруючі і релігійні. Але людина, яка була на справжній війні, то коли бачать ці відеоролики, ну ми просто сміємось, коли їх бачимо. Да? Коли вони біжать ніби в атаку, стріляють там по порожніх будинках або по лісосмузі, по кущах якихось. І це просто... Ну, ти бачиш, що це постановочно. На реальній війні так не бігають натовпом і так не стріляють. Але смішніше за все це оператор, який біжить спиною попереду і отак от знімає, наступаючи нібито наступаючий підрозділ. Тобто безсмертний оператор, в якого ніхто не влучить, якби це були кадри справжньої війни. І відповідно ми розуміємо, що все це постановочне відео, яке робляться саме для пропаганди, для того, щоб була підтримка росіян і дій Росії в мусульманському світі. І дійсно в них є підтримка і фінансова, і багато країн в мусульманському світі дійсно співчувають Росії, є їх союзниками. І від не лише в мусульманському світі, ми можемо взяти той же Китай, і країни, певні країни Латинської Америки, ту же Індію. Тобто, насправді, ця пропаганда, вона працює. Да, вона працює як Болівуд, да? Це мені чимось ці кадирівці нагадують кадри з індійських фільмів, точно, про індійських супербойовиків. Але чомусь people хаває. Чомусь люди сприймають і пишаються, і кажуть, от там справжні воїни. А в реальних боях кадирівці, ну, не були помічені. Вони переховуються за спинами
російських військових. І фактично вони виконують каральні функції і такі пропагандистські функції. Мусульмани української армії, про які це цінності люди? Мусульмани в наших Збройних силах – це люди, що боронять Україну, люблять Україну, і для нас це батьківщина наша. Навіть якщо ми візьмемо там чеченський батальйон, да, все ж таки не всі там є громадянами України. От, це люди, для яких Україна дуже важлива. Багато з мусульман, які зараз воюють на нашому боці, вони абсолютно не бачать себе за межами України. Вони і українці, і по громадянству, і в душі. А після війни, знаєте, там все по-іншому. От там, коли ти знаходишся на війні, це зовсім інше життя і інше світосприйняття. Коли ти виїжджаєш з зони бойових дій, приїжджаєш в мирне місто, ти десь тиждень не можеш ще звикнути до цього. То що люди ходять, не стріляють. До цього спокою? Та просто до того, що на вулиці фонарі горять. До того, що по вулиці можна ходити і в тебе ніхто не стріляє. А там, коли ти знаходишся безпосередньо от на червоній зоні, да, там, де відбуваються бої, де не можна увімкнути світло ані в автівці, ані на вулиці вночі, де потрібно постійно переховуватися, де смерть може людину чекати, ну, будь-якої миті, це зовсім інший стан. І ти з тими людьми, з якими ти знаходишся там, що прикривають тебе, а ти прикриваєш їх, що ми рятуємо один одному, там, їмо їжу з однієї там, банки з консервів, розумієте, то це зовсім інші люди. Вони вже стають, ну, чому називаються побратими? Тому що стають як брати, навіть більше, ніж брати. Рідні брати можуть так добре один до одного не ставитися, як людина, яка рятує тобі життя. Війна скидає маски. Да, абсолютно, да. Я бачив стронгменів, які тут займалися бодібілдингом і іншими такими вправами, щоб показати, які вони сильні чоловіки, і вони втікали першими з країни, коли почалась війна. І я бачив хлопців молодих, які там села абсолютно непримітні, але вони спалили вже не один москальський танк. Ви знаєте, я би хотіла поговорити про капеланство для мусульман. У 14-му році я готувалася до програми, читала цю інформацію про вас, зокрема, що ви почали займатися розбудовою цієї мережі в 14-му році. До яких масштабів вам вдалося розгорнути цю систему, цю мережу, і чи є сьогодні, направду, запит на капеланство? У нас є імами-капелани, але вони досі діють на волонтерських засадах. Тобто ми завжди мали, ну тоді ще, коли це була АТО або ООС, Операція Об'єднаних Сил, і це було виключно на Донбасі, ми за кожним, скажімо так, за кожною ділянкою фронту закріплювали когось з наших мусульманських капеланів, які відвідували мусульман, що тоді знаходилися на Донбасі в різних підрозділах, для того, щоб молитися, допомагати, підтримувати. Зараз, після початку вже широкомасштабної війни, нам не вистачає капеланів, бо лінія фронту зараз в рази довша, ніж тоді була. Коли... І зараз від Харківщини і до Миколаївщини розтягнуті наші українські військові, і усюди, на кожній ділянці фронту є мусульмани. На кожній, абсолютно. То їх і стало більше мусульман в українській армії порівняно з 2014 роком? Тобто, відповідно, нам не вистачає капеланів. Ми приймали активну участь, коли обговорювався і приймався закон про військове капеланство. Він був прийнятий, проголосований, але почалася війна, і капеланська служба так досі офіційно не сформована. І досі наші капелани працюють як волонтери. І я не знаю, коли відбудеться вже формування остаточно нашого професійного військового капеланства. Але знаєте, коли з'являються посади, коли з'являються певні преференції від держави для офіційних капеланів, тоді з'являються якісь діячі, які хочуть зайняти ці посади,
ніколи вони не були на фронті, але усіляко переконують, що от саме вони мають бути тими капеланами. Бачите, тут же ж не тільки про кошти йде мова, а йде, зокрема, про соціальний захист, тому що капелан так само може бути поранений на війні, як і солдат, і має отримати медичну реабілітацію, медичну допомогу рахунком держави, очевидно. Ну, це ще й такі речі. Це ж не Давайте будемо чесно казати, що капелан – це ще й вплив. Це духовний вплив, і духовний вплив на свідомість, і на духовний, душевний стан наших військових. Ну, це в першу чергу. Ну, чому, наприклад, з певних церков капеланів не хотіли допускати в наші Збройні Сили? Чому? Бо вони пропагували російський мір. Вони казали, не стріляйте з того боку ваші брати, да? А чого ж вони наші брати, тоді, якщо вони наші брати по нас стріляють і нас вбивають? І якщо до військового капеланства проникнуть відверто проросійські елементи, вони будуть працювати на деморалізацію наших захисників, а може там і передавати розвіддані. Тому капелани можуть бути лише ті люди, яких можна допускати до наших військ, які будуть абсолютно перевірені і абсолютно патріотичні. Спецслужбами? Ну, це вже держава вирішує, яким вони мають перевірятися. Але коли людина має духовний, інтелектуальний вплив на наших військових, це має бути людина, яка буде мотивувати на захист, а не навпаки. Ну, згодна, абсолютно. Як ви сьогодні можете охарактеризувати духовні настрої серед бійців? Наскільки ці люди сьогодні ще готові йти далі боротися? Ви буваєте з ними на таких гарячих точках і бачите, з ними розділяєте такі ситуації, що точно можете ці настрої охарактеризувати якимось чином? Бійці всі різні. Є ті, що дуже вмотивовані і за покликанням власної душі, власного сумління прийшли захищати Україну. Є мобілізовані, наприклад, да? Деякі з них може, ну чесно кажучи, не всі ж таки вмотивовані у нас воїни, да? Є такі, що може і не дуже хотіли би там знаходитися, але доводиться. От. Тому настрої є різні. От. Звісно, що під час війни ми маємо максимально підтримувати і нашу армію, і наших бійців, мотивувати їх, пояснювати їх. Іноді на дуже простих там, якось, прикладах, да, на дуже простих прикладах пояснювати, що якщо ти, наприклад, Микола там, з Житомирської області або там, з Івано-Франковської, ти розумієш, що якщо ми зараз ворога не зупинимо тут, то він дійде до твого дому в Житомирській області. Ну ти ж не хочеш, щоб, от, бачиш, зруйновані будинки, вбиті люди, нещасні діти. Ти ж не хочеш, щоб з твоєю своєю родиною так було. Тож потрібно, значить, от тут зупинити ворога, щоб він не дійшов туди. Правильний підхід і правильна розмова, вона допомагає багатьом людям зрозуміти, чому вони там знаходяться і для чого. Ну, але одного рецепту розмови немає. Правильно кажете, що розумієте, людина, яка знаходиться під постійними обстрілами в окопах, вона очікує, що і наші Збройні Сили будуть мати таку ж потужність, ну, принаймні, вогневу потужність, що як Росія насипає на наші позиції, ну, ми хоча б не менше маємо насипати. А в нас не така ж велика кількість зброї, не така велика кількість, в першу чергу, артилерії, тому що зараз ця війна – це війна артилерії. От. І наші партнери лише нещодавно почали нам передавати насправді потужну зброю. Її ще не вистачає. І коли пораненого вивозиш, а я працюю на евакуації, ми забираємо поранених, і вони питають, слухайте, наші хоч по них стріляють, бо ми в окопах не чуємо, нам вибухає і вибухає. Наші хоч по них стріляють, ми кажемо, стріляють. Кажуть, бо з того боку по нас так нещадно насипають, так страшно обстрілюють усіма видами просто зброї, просто без обмежень, і фосфорними, і касетними, тобто усім просто, термобаричними. Кажуть, і ми коли сидимо в окопах, ми думаємо, а, ну чому ж нас так обстрілюють? Невже в нас немає там якоїсь контрбатарейної, да, цієї артилерії, яка б могла подавити їхні вогневі позиції? І оскільки ми ще не вирівняли, да, оце баланс зброї, да, поки що дійсно в Україні менше вогневих потужностей, ніж у окупантів, то звісно, що іноді наші захисники, вони засмучені, от, вони не розуміють, чому у нас так. Ну, це війна, це дуже важко.
Ви займаєтеся зараз евакуацією і теж ведете бесіди з тими людьми. Серед них є дуже багато таких, які не хочуть покидати свої домівки, які не бачать майбутнього, не розуміють, яким буде завтрашній день і як їм правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Які намагаєтесь підібрати слова? І от наскільки складно і правда сьогодні цей процес в країні проходить? Ну, знаєте, я зараз працюю не як капелан. Ну, звісно, якщо потрібно провести молитву, ну, я проведу молитву. Наприклад, мені доводилось проводити і Рамадан-Байрам, і Курбан-Байрам. Це два найбільших мусульманських свята. В найближчій діючій мечеті на Донбасі. Це було Костянтинівка. Оскільки вона ще діюча, не ціла. Ну, незважаючи на те, що вона обстріляна, вона не ціла. Да, там вибухнули два касетних боєприпаси, пробита і дах, і купол мечеті, і вікон немає. От мечеть пошкоджена, там елементи внутрішніх прикрас мечеті пошкоджені, але вона принаймні стоїть. Справа в тому, що є взагалі знищені мечеті, як там мечеть у Сєвєродонецьку, її спалили. Цілеспрямована, і в приміщенні згоріло більше, ніж 20 людей, які там переховувались. От. Ну, Костянтинівська мечеть хоча б вона стоїть. І мені довелось двічі проводити мусульманські молитви під час свята, Курбан-Байрам, Рамадан-Байрам. Але я переважно займаюся зараз не капеланською діяльністю, а ми працюємо з парамедиками на евакуації поранених. Ну, і коли ти везеш поранених... Військових і цивільних. Ну, ми мали би займатися військовими, але цивільні, що не хочуть виїжджати з зони бойових дій, ну, також стають нашими клієнтами, давайте так скажемо. Ми дуже просимо завжди цивільних, виїжджайте, евакуюйтеся. От. Ну, наприклад, там приїжджаємо, там цивільна людина поранена. Кажемо, а що ж ви не виїхали? Вони кажуть, а куди ж ми поїдемо, у нас там нічого немає. Я кажу, а зараз ваша будівля, ваш будинок зруйнований, а ви поранені. Ну що, легше стало? Да, краще стало. Все одно доведеться виїжджати, але вже не здоровим, а пораненим. От. І ми переконуємо усіляко, люди, якщо тут вже почалась війна, виїжджайте. Бо, на жаль, на цивільних доводиться витрачати час і ресурси, які б ми могли б витратити на наших військових поранених. Доводиться носитися як білка у колесі іноді. І тих. Іноді просто в автівці немає місця, щоб усіх поранених посадити. Я чесно кажу, одного разу довелось в звичайному джипі посадити 5 поранених. Бо ну, більше вже не влізло. Але була така велика кількість була поранених, а їх всіх потрібно вивезти. Там. А про що думається в цій дорозі, коли вивозите поранених? Часто дорогами, які також під масованим обстрілом? Знаєте, відволікатися від дороги в той час ніяк не виходить. Ти думаєш, як швидше, як безпечніше доїхати, як довести своїх тих, кого ти везеш, за них ти відповідаєш. В екіпажі щонайменше працює водій, парамедик і безпосередньо поранені. І ти відповідаєш, коли ти за кермом, не лише за себе, за парамедика, що прямо в автівці надає домедичну допомогу пораненим, тим пораненим, що ти їх везеш. Їх потрібно довести, щоб автівка не сламалася, щоб не потрапила під обстріл. Ну, іноді, коли людині поранені ставало дуже погано, і парамедик кричить, потрібно зупинитися, поставити внутрішньовінний катетер, зробити капельницю, тому що людина від великої крововтрати може просто померти. А навіщо ми йому веземо, якщо ми довеземо 200-го, да, тобто померлого? Потрібно людину врятувати. Ти під обстрілами зупиняєшся там на декілька хвилин, поки парамедик ставить крапельницю, щоб людина не померла, зліворуч, праворуч прилітає, вибухає, а ти навіть не можеш поїхати, бо там потрібно 2 хвилини, щоб хоча б людину намагатися врятувати. От. І поки ти стоїш ці дві хвилини, ти молишся, щоб цей парамедик, по-перше, швидше це зробив. А по-друге, щоб нічого сюди прямо от не прилетіло. Я от саме про молитву хотіла запитати. От мені щось так видається, що перед цією дорогою ви завжди звертаєтесь до Господа. Так, обов'язково. Знаєте, як казав мій друг, який виходив ще з Іловайського оточення у 2014 році, коли вони виїжджали, то невіруючих в тому БТРі, на якому виїжджали, не було. Навіть ті, що казали, що вони атеїсти, гучніше за всіх молилися. Бо коли вже немає ніякого іншого порятунку, окрім Божого порятунку, навіть невіруюча людина розуміє, що потрібно звертатись до Бога. І от там в окопах невіруючих не буває. От. Ну, можливо, там є якісь виключення, але люди, коли вони розуміють, що окрім Бога ніхто більше їх не врятує, не допоможе, не заспокоює, не дасть їм впевненості,
то там люди моляться, там вони покладаються на Господа, вони сподіваються. От. І так само і ми. Знаєте, кажуть, ну от ви там парамедики, ви ж не сидіть в окопах. Я кажу, да краще б я сидів в окопі, бо в окопі безпечніше. Якщо нормально зроблений окоп, да, там, ти сховався від пострілів, в тебе дуже висока вірогідність, що от саме по тебе не влучать. А коли ти виїжджаєш автівкою, то ти просто як мишень. І тобі нема куди сховатися. Уламки можуть, постріли можуть прилетіти. Ти несеш відповідальність за людей. А ти їх маєш вивезти. Да. Я кажу, я краще б в окопі б сидів би, ніж би ото їхав туди-сюди під обстрілами. Тому кажу, що не зрозуміло, кому важче. Там нашим бійцям, що захищають і сидять в окопі, в бліндажі, чи нам, які отак от просто на очах їздять. І нас же і та сторона ж бачить, що ми поїхали. Як зберегти в собі милосердя в умовах цієї страшної війни? Ви знаєте, перш за все, милосердя має бути до своїх. В мене немає ніяких сентиментів до ворогів. І коли мене, наприклад, іноземні журналісти питали, от, а як ви будете пробачати чи пробачити ваших ворогів, я кажу, а вони просили пробачення. А вони виправилися, вони покаялися. Справа в тому, що в ісламі для того, щоб людина отримала пробачення, потрібно виконати 4 умови. Перше, що це людина має припинити той гріх, яка вона робить. По-друге, людина має зробити щире каяття за цей злочин, за цей гріх. По-третє, ця людина має мати намір, що вона більше так не буде робити. І по-четверте, ця людина має відшкодувати те, що вона зробила, завдала. Це все до нашого сусіда я не можу. Не стосується, так. Да. Якщо б вони хоча б мали якесь каяття, хоча б вони це припинили, вони це би не робили. От. І навіть після цього, я не знаю, я чомусь себе не знаходжу, після того, як бачу вбитих дітей, жінок, да. От. І інші злочини, що вони роблять, абсолютно безлюдяні. Ну, не знаю, немає в мене емпатії до таких створінь. Немає. Бо коли до тебе ставляться абсолютно безлюдяно, то це дуже важко знайти в себе людяність, щоб побачити у своєму ворозі людину. Це дуже важко, коли вони не просто не припиняють вбивати, вони вбивають це із задоволенням, вони катують із задоволенням, вони від цього отримують насолоду. Як ти з ними будеш примирятися? Як ти його будеш пробачати, якщо він просто злочинець? І тоді нехай Господь, да, ми віддаємо все на суд Господа, нехай Господь з ними розбирається, судить їх, да, за їхні злочини. От. А ми маємо захищатися, ми маємо милосердя і людяність проявляти до своїх. Але ми маємо право на злість і на помсту. Розумієте, справа в тому, що іслам за своїми такими аспектами вчення він відрізняється від християнства. Злість – це нормальна реакція, нормальна емоція, яку Господь заклав в людину. І злість, якщо вона безпідставна, то це погана емоція. Коли вона має підставу, да, через що людина розізлилася, то це природньо. Да, коли ми бачимо вбитих людей своїх, невинних ні в чому, да, то як на це можна реагувати? Тобто людину охоплює злість, да, людина починає бути, знаєте, дуже розлюченою через це. Потрібно, по-перше, себе контролювати, от, тобто завжди зберігати спокій, твердість, холодне мислення, хоча і це важко. Але ну, справжні воїни, да, от тут виявляється, не всі люди можуть бути воїнами. Психологічно не кожна людина не панікує, може бути спокійною, може бути врівноваженою. І якщо людина справжній воїн, він може або вона витримати все, що завгодно, ставитись адекватно ситуації, працювати з холодною головою, з холодним серцем. Плакати будемо потім, як ми кажемо. А зараз ми маємо цих вбитих просто забрати і доставити до батьків, до родні, щоб вони поховали свого близького. Тому що і 200-х доводиться возити, тобто вбитих доводиться возити. От. Іноді намагаємося ідентифікувати.
Просто от привозять нашого українського воїна загиблого, його десь подобрали, а на жаль, в нього при собі нічого ти немає. Ти не знаєш ні з якої бригади, ні з якого батальйону. Ніякого ні документа, нічого немає. От як ідентифікувати, хто він, хто ця людина? Ну, видно, що це з нашого боку, в нашій формі. Людина загинула от в наших окопах. Але якщо немає нічого, за допомогою чим ми можемо дізнатися, хто ця людина, ну це взагалі важко. Повертаючись до вашого питання, милосердя на даному етапі до ворога немає, як і в них до нас. От. Тому все це залишається на Божий суд, а Господь сам розсудить по своїй вищій Божій справедливості. У нас зрозуміло, чому та, немає цієї емпатії. За що вони так ненавидять нас? Це ну, для вас це що? Це заздрість якась елементарна, це якесь розуміння того, що ми чомусь інші, люди розвиненіші, люди розумніші, інтелігентніші і все інше, культурно освіченіші. На чому будується їхня оця злость і ненависть до нас? Мені важко сказати. Я не знаю. Якщо б я знав, можливо, ми змогли би хоч до когось достукатись певними меседжами. Абсолютно не зрозуміло, через що вони так спокійно, а іноді навіть із задоволенням вбивають і знищують нас, і ведь вбивають і знищують не лише людей, а навіть посіви. Я декілька разів на Донбасі бачив, як горять наші поля з пшеницею. Коли вони просто термобаричними снарядами обстрілюють порожнє місце, де немає військових, нічого, не просто поле. Просто щоб воно згоріло. Щоб воно згоріло, і відповідно вони знають, що це призведе до того, що люди можуть голодати. Розумієте? А вони вже так робили свого часу. Да, голодомори влаштовували. Вони чітко знищують як це сказати, комунікації, які призначені для цивільного населення. Тобто подстанції з електрикою, водопостачальні станції. Цілеспрямовано знищуються, щоб у людей не було світла, щоб у людей не було води, щоб у людей не було зв'язку ніякого. А як ви думаєте, це означає, що вони розуміють, що вони програли абсолютно Україну? Я думаю, вони ще не розуміють. Вони бачать, що скільки територій вони захопили. Потрохи вони, на жаль, продовжують просуватися вперед. І я думаю, що вони думають, що вони вийдуть переможцями з цієї війни. Принаймні, більшість з них абсолютно впевнені, незважаючи на те, що там дехто після великих втрат, в них там паніка, страх, але вирішує питання подальшої війни не ті, що знаходяться безпосередньо в окопах, а ті, що знаходяться за спиною, тобто цивільне населення, яке підтримує, знаходить нових бажаючих піти на цю війну. От. А по тому, що ми бачимо, в Росії і молодь, і літні люди продовжують підтримувати абсолютно цю політику, є бажаючі піти на цю війну, є бажаючі фінансово вкладатися в це, і вони кажуть, що вони не бояться ніяких санкцій. Не бояться те, що вони збідніють. Відповідно, от потенціал на подальшу війну в Росії ще присутін. От, і будуть ще багато гарматного м'яса, який вони кинуть проти нас. Якою ви хотіли б бачити українську перемогу? Для вас це в територіях, в ментальній свідомості українців щось має змінитись? Перемога має бути тотальна. Якщо ми почнемо з перемоги на полях війни, то це, по-перше, звільнення абсолютно всіх українських територій, включно з Кримом і Донбасом. Але це не єдина вимога. Потрібен розвал Росії. Бо якщо Росія не розвалиться і залишиться в тому стані, в якому вона знаходиться зараз, за декілька років вони зберуть нові війська, підростуть ті підлітки, які зараз там пишаються цими літерами Z, цими своїми вбивцями пишаються, тим, кому зараз 13-14 років, вони за 4-5 років будуть наступними з літерами Z. Росія зможе відновитися, відновити свої економічні потужності, набудувати нову велику кількість заліза. І ми знаємо, що їм в цьому допоможе і Китай, і інші країни, які підіграють Росії. І якщо Росія не розвалиться на купу регіонів, у яких буде між собою певні питання, то просто вони зберуть нову армію і знову на нас попруть. Ця війна вже має онтологічний характер. Просто йде за виживання. Ми боремось за те, щоб вижити, вони борються за те, щоб нас знищити.
І після такої великої, страшної, потужної війни, яка продовжується, що росіяни вже не можуть зупинитися, їм завжди Україна буде як кістка у горлі, да, що ми не можемо зупинитися, бо вони просто нас знищать, вони фізично нас знищать. Потрібно, щоб всі це зрозуміли. От. І ця війна вже носить такий світоглядний, онтологічний характер. Тому нам потрібно перемагати не лише звільненням території, а і тим, щоб убезпечити себе від агресора, який знову зможе на нас напасти. А що стосується ментальної перемоги, то ми маємо нарешті повстати як повноцінна нація. Справа в тому, що ми маємо не просто об'єднатися і стати єдиною нацією українською. Я використовую такий термін українською політичною нацією, бо не лише етнічні українці, а, наприклад, там і татари, і євреї, і люди іншої національності, вони мають стати українцями. Ну, це от, наприклад, як в Сполучених Штатах, да? Це може бути людина темношкіра, це може бути виходець з Ірландії, або з Італії, або з інших країн, або місцевий там корінне індійське населення, але вони всі американці. От так само ми в Україні, незважаючи на наші релігійні переконання, на нашу етнічну приналежність, етнічне походження, ми маємо дозріти до того, що ми маємо стати всі українцями. А запущений цей процес, ви це бачите? Я цей процес розвивав у мусульманській спільноті. Я мав велику надію, що мені вдасться, щоб всі мусульмани, а у нас же більшість мусульман – це все ж таки емігранти, звідкись. Ну як, у нас більшість мусульман – це кримські татари, але кримські татари – репатріанти. Але у нас є мусульмани, татари Волго-Уральського регіону, вихідці з Азербайджану, Північного Кавказу, з арабських країн, різні. І я коли був муфтієм, я працював над тим, щоб вони, незважаючи на те, звідки вони приїхали, вважали себе українцями. Вивчали українську мову і готові були захищати інтереси України. Війна показала, що ми не допрацьовували. Ви для того свого часу Коран українською переклали? Це перекладав Михайло Якубович, не я. Я був рецензором, да, писав передмову, але я його не перекладав. І потрібно спитати у Михайла Якубовича, з якою метою він перекладав Коран українською, но хай краще мусульмани в Україні читають Коран українською, ніж читають його російською. А до цього перекладу всі мусульмани читали переклад Корану російською мовою. Відповідно, в них не було українського мислення, і відповідно, в них не було долученості до національної мови. Так от, коли почалась війна, я з подивом побачив, що чимала кількість мусульман просто втекли з України. І особливо у іноземців, виявляється, окрім українського паспорта, були і паспорти своїх країн, які вони не здали. І по цих паспортах своїх країн вони виїхали з України, хоча якщо б вони пред'являли українське, паспорти українських громадян України, їх би не випускали. Ну, ми знаємо ці норми, які діють зараз під стан військового часу у нас, воєнного часу в Україні. Але з'явилося, що багато хто просто використовував нашу країну. Просто було тут зручно робити бізнес, одружитися, вирощувати дітей, отримати паспорт європейської країни, по якій можна безвізово було їздити в інші європейські країни. А коли постало питання, чи готовий ти захищати країну, з'ясувалося, що ні. Дехто оказався не готовий, виявився. І просто втікали з країни, і вже Україна їм не потрібна. Але що мене тішить, що велика кількість мусульман, от вони нікуди не втекли, і вони почали захищати Україну. Пішли добровольцями, або були мобілізовані в Збройні Сили України, або почали займатися волонтерством і іншими там діяльністю. І це дає мені підставу, що все ж таки не дарма я працював над цією ідеєю українізації українських мусульман. Ну і, знаєте, ті, що поїхали, ну і добре, що вони поїхали. Ті, що залишились, будуть справжніми українцями. Абсолютно згодна. На сам кінець буквально одне запитання. Чи ви десь в своїй голові заглядали так далеко наперед і думали, чим будете займатися після нашої перемоги? Після нашої, ну, відповідно тим, що я планував, чим я планував займатися, якщо б не було широкомасштабної війни. Я хотів займатися науковою діяльністю, громадською діяльністю, і якщо буде потреба, то може навіть і політичною діяльністю. Оскільки в мене є великий досвід роботи в релігійній царині, да, от саме. Я маю ступінь кандидата філософських наук з релігієзнавства, от, і можу багато чого запропонувати для нашої держави, як розвивати
і відносини між державою і релігійними організаціями. І навіть в мене є думки про те, як ми маємо працювати в мусульманському світі, а ми не допрацьовували. Чому ми не маємо такого розуміння і підтримки в мусульманському світі? Бо тому, там що... відомства наші не допрацювали, очевидно. Тому що нам не було цікаво. Цей напрямок нам не був цікавий. Ми були завжди дивилися на Європу і працювали з європейськими країнами. І у нас завжди на маргінезі залишалися мусульманські країни, а там чимало ресурсів, чимало грошей. От є країни відверто багаті, чимало людського ресурсу. Там можна рекрутувати і мобілізувати бойовиків, що Росія зараз робить. Я не знаю, скільки їх, але я точно знаю, що цей процес відбувається. Через ці країни Росія може закуповувати себе і озброєння, і електроніку, яку зараз їй не продають європейські країни. І, відповідно, нам потрібно працювати в цьому напрямку. Я б, наприклад, міг би багато чого зробити і порадити. Тому після нашої перемоги, я думаю, що я буду займатися науковою, громадською, якщо буде нагода, то, можливо, державною політичною діяльністю. Ну, а поки вам дякую за те, що ви робите. Прошу вас, бережіть себе, будь ласка, заради України також. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, шановні глядачі, що ви були разом з нами всю цю годину. Саїд Ізмагілов був гостем нашої програми сьогодні. Не перемикайте, зустрінемось обов'язково.